Мандрівний міжнародний фестиваль стартує вже 7 жовтня. Ми дізнаємося від гостей, які прийшли до нашої студії, що ж буде на цьому фестивалі, і трохи поговоримо про його сутність. Отож, у нашій студії Наталія Жебрик, тренерка з прав людини, координаторка Мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини у Дніпропетровській області, і Валерія Бібік, менеджерка культурного напрямку, кондакторка плейбеку театру. Тож, ми знаємо, що ви творчі люди, ми знаємо, як ви ставитесь до усього, що відбувається в суспільстві. Отож, цей фестиваль направлений на те, щоб відкрити, розкрити саме ті проблемні місця, які дуже довго десь були осторонь нас, або просто були закриті. Так. Тепер ми їх можемо відкрити, ми можемо подивитися кіно, ми можемо звернути увагу на ті проблеми, які, можливо, стосуються людей інших країн, але впізнати себе. Отож, скільки країн мандрує цей театр, скільки буде зараз міст, і якщо Україною він почав мандрувати 7 жовтня, то з якого міста це буде розпочато? Дякую, що надали майданчик, надали можливість проговорити, розказати, запросити на події, ті події, які будуть у Дніпрі, але дійсно подіями Міжнародного кінофестивалю охоплена вся Україна, із вересня по грудень всі області в різних містах будуть мати можливість подивитись сучасне, яскраве, проблемне кіно. В нашій колекції 18 документальних стрічок від режисерів з 18 країн світу. Ну, мабуть, така гра цифр, да, що 18-й міжнародний кінофестиваль і 18 фільмів. Ну, кожен режисер представляв свою країну, і, звичайно, що так, і зрозуміло, чому їх буде 18, хоча над деякими фільмами буває, що працює і декілька режисерів. Так, так, звичайно, саме буває. Так. В цьому році ми підіймаємо тему навколо права на здоров'я. І правозахисна складова нашого фестивалю – це разом забезпечені пологи. Тобто наш фестиваль – це і про кіно, про культуру, про мистецтво, і про захист прав. Дійсно, ми піднімаємо публічну дискусію навколо теми права на здоров'я і будемо говорити в різних контекстах. Це і порушення прав в пологах, і як зробити так, щоб свої права захистити. Це і про біохакінг, можливості радикальної медицини змінювати людину, змінювати, подовжувати життя. Тут багато не лише юридичних, а й філософських аспектів підіймається. Ми приготували дуже цікаві формати. Не лише кіно, а публічні дискусії, зустріч з режисеркою, словацькою режисеркою Майєю Мартиняк. І саме 7 жовтня буде такий захід. Тобто кіно, дискусія і розмова з режисеркою. Угу. А ще з цікавинок наших форматів. Вперше ми хочемо спробувати таку колаборацію, таке поєднання. Дивимось кіно, розігруємо історії через плейбек театру. Ну, ми Валерію запитаємо. І Валерія більше про це може розказати. Наш постійний формат, який вже із року в рік мандрує, і мандрує майданчиками, і мандрує для наших глядачів, це довгий вечір короткого метра. Тобто в один вечір ми будемо дивитися всі короткі стрічки, які є в програмі сьогоднішнього фестивалю. Скільки це їх? Коротких скільки стрічок? Чотири. Угу. Чотири. З різних країн світу, з різною проблематикою. Але це все про наше сьогодення, про те, що актуально для кожного і кожної з нас. Угу. Дійсно, режисери, вони з різних країн, але проблема перегукується. Так, так, так. Я теж, коли прочитала от всю програмку, мені стало дуже цікаво, як такі теми піднімаються, от в Румунії, наприклад, так? Угу. Те, що дуже часто у нас, і не те, що часто, а от те, про що люди мовчать. От румуни, наприклад, вони підняли цю тему. Якщо у нас вже підняли, то в інших країнах ще поки що тихо. Тобто тут справді таке об'єднання різних підходів, воно, мабуть, піднімає увесь світ, піднімає суспільство до дій, до того, щоб можна було вирішувати. От з приводу плейбек-театру, як це буде виконано? Чи вже ви розробили сценарій для того, щоб залучати людей після перегляду цих коротких стрічок, наприклад? Важно сказать, плейбек-театр – это театр интерактивной импровизации. Все истории, которые мы показываем на сцене, которые показывают актеры, они не написаны заранее, они не придуманы нами, они должны прозвучать
в это выступление из зала. То есть зрители сами рассказывают свои истории, актеры их показывают. Поэтому какого-то сценария у нас, конечно же, нет. В импровизации сложно подготовиться. Да, у нас есть план самого события. Да, мы хотим, конечно же, показать фильм. Мы хотим поднять некоторые проблемы, которые затрагивает этот фильм. Да. В частности, мы хотим поговорить про кибербезопасность, про важность правильного хранения своих личных данных в сети. И на перформансе мы хотим услышать истории, дать историям оказаться в пространстве про как раз личную безопасность в интернете. Mm-hmm. Возможно, про фотографии, которые где-то не там оказались, хотя никогда не должны были. Возможно, про не очень приятные моменты вроде кибербуллинга, да, угроз в интернете, чтобы создати пространство, в якому можна поділитися такими історіями. Угу, так, ну і справді, мабуть, будуть питання і відповіді, що я маю на увазі. Тобто будуть можливі варіанти вирішення цих питань, щоб люди не просто послухали, а щоб знали, як діяти. Так, да, розуміється, Наталія в кінці уделить внимание вопросу, как мы можем себя обезопасить в интернете. Это будет уже после перформанса, то есть сначала у нас будет такая рефлексивно-художественная творческая часть, да, в которой мы сможем перепрожить какие-то эмоции, принять чувства, которые мы испытывали во время просмотра фильма, и уже после этого подойти с холодной головой к вопросу, а что же сделать, чтобы такого больше не происходило. Насправді, міжнародний фестиваль 18 країн охопив, так? І ось ці режисери, які вже подали фільми, чи будуть вони присутніми? Хоч хтось? Ну, окрім однієї, про яку ви вже сказали, режисерки, чи будуть решта ще? Ні. В цьому році до нас завітає лише Майя Мартиняк із своїм фільмом і проблематикою, яку піднімає фільм. Фільм називається «Невидимі», і ми будемо зустрічатися з нею не лише на таких публічних телевізійних майданчиках, а на майданчики ще, де ми можемо поговорити з фахівцями, з фахівчинями, які працюють в пологах з родинами, готують до пологів і післяпологовий період. І ми будемо говорити про можливості зміни системи, про можливості захисту себе, про можливості, тобто не лише проблеми, а ще що можна зробити, що можна змінити, щоб покращити наше життя. І словацька режисерка показує нам історії жінок з чотирьох країн, європейських країн. Але ми вже дивилися фільм і ми вже дискутували про те, що перетинаються проблеми, про те, що хоча це там Чехія чи Словаччина, дуже схожі ситуації в країні нашій, в Україні. І має змінюватись суспільство, має змінюватись і допомога здоров'ю людини, оскільки, ну, взагалі суспільство міняється. Ми ж не користуємося старими телефонами, да, де диск крутити. Так, да? То виходить, треба підлаштовуватися. Звичайно, ми от вже скільки років так проблематика, оця там сумісні пологи вже є, так, вже ми якось побороли це. Ми вже можемо прийти з рідними і, наприклад, взяти участь у пологах. Mm-hmm. Але знову ж таки є багато різних точок зору, чи треба, не треба, як це було би краще, чи може залишити просто цей процес, поки є породілля і є там, наприклад, той персонал, який там може все зробити, що потрібно, так? Але ж жінка залишається незахищеною, справді, тому що вона в такому стані не може себе захистити. І дуже вразлива вона. Вразлива, і вразлива, і справді зробити щось і якось подіяти на лікарів, які в цей момент, чи довести, наприклад, свою правоту якимось чином, насправді це дуже складно, дуже. І от якщо піднімаються такі питання, і я просто, мені цікаво, як був створений цей фільм, які були історії чи
використовувався реальний матеріал, чи це просто вже на тих подіях був створений фільм. Ну, тобто є там стільки нюансів, про які хочеться дізнатися. І, можливо, глядачі теж будуть приєднуватись і так само запитувати, і цікавитись, що ж там і як це було створено. І, знаєте, я от хотіла би зараз залишити це такою інтригою, тому що дійсно є унікальна можливість прийти на захід з режисеркою, подивитися кіно, доторкнутися до цієї проблематики, розказати свою історію, можливо, свій досвід позитивний. Тобто цей захід відкритий за реєстрацією, і ми будемо всі питання, які ви зараз поставили, і вони дійсно дуже влучні і дуже цікаві, обговорювати саме 7 жовтня. Угу. А далі, є ж багато різних проблем, різних режисерів, які також принесли свою ідею і принесли проблемну суспільну тему, з якою теж буде обговорення. Так, от які ще теми будуть висунуті, і чи є бажаючі вже на зараз прийти, подивитися і взяти участь у фестивалі? Так, є бажаючі. Проте ми ще закликаємо більше реєструватися, більше поширювати інформацію про фестиваль. На заходи у нас є вже відкрита реєстрація. Заходи ми плануємо по таким, ну, теми навколо права на здоров'я і дотичних до них. От, як ми говорили вже про пологи, про кібербезпеку, про наше здоров'я в контексті нашого спілкування з природою. Дуже чуттєвий фільм «Тварини чуття». І взагалі ми взяли, ну, таких 5 потужних відкритих подій зорганізувати разом з партнерами, з тими майданчиками, які будуть. Будемо говорити про біохакінг, да, тема теж про здоров'я. Наші майданчики, де будуть відбуватись події, це Центральна міська бібліотека, не в перший рік, тобто от вже 6 років мандрує фестиваль, 6 років ми приходимо в Центральну міську бібліотеку, дуже раді співпраці. А інші майданчики ми вперше пробуємо. Це арт-простори. Арт-простор Флойд на вулиці Набережна. Це каворкінг кампус. Теж наш 2 заходи приймає. І ми відкрито говоримо про майданчики, але все ж таки просимо реєструватися, оскільки ситуація в країні жовті, красні, червоні зони, да, ну, можуть так, вимагати може від бути, нас певних, жовтня, також, да, певних обмежень, або реєстрація – це ще можливість не загубитися, а ми можемо запросити ще на онлайн-покази. Бо фестиваль – це зараз сучасна і 2 формати – офлайн і онлайн. Тобто для тих, хто зареєструється, у нас буде можливість запросити на 2 формати нашого фестивалю більше подивитися кіно. Ну і ще треба додати, що це все безкоштовно. Так, безкоштовна реєстрація, щоб люди приходили, розуміли, це все для них робиться. І ті люди, які справді створювали кіно, вони з 18 країн світу. Тобто це цікаві, це потрібні теми для кожного. І тут просто треба прийти, подивитися і знайти для себе користь. Я думаю, так. А чи були і раніше такі із плейбек-театром можливості, чи ви вперше це використовуєте? Это очень новый формат. Он только-только недавно появился, буквально в этом году, этим летом. Его уже опробовали до нас Одесский театр «Как дома», плейбек-театр. Вот. Но наше мероприятие, соединение кино и перформанса, плейбека, будет вторым таким. Ви вже будете людей залучати із зали, так? Чи да, ви, да, ну, тобто кожен зможе бути актором цього театру, да, кожен може щось своє запропонувати. Як він бачить? В театрі нет підсадних уток, это очень важно. Это жорстке правило нашей этики. Вот мы не сможем называться плейбек-театром, если будем приглашать специальных подсадных людей, которые будут рассказывать специальные истории, которые нам нужны. Нет, мы, наша задача создать такую атмосферу, в которой захочется поделиться историей, и в которой истории будут рождаться изнутри. Это могут быть состояния, это могут быть переживания, это могут быть сны или что-то, что действительно с вами можно происходило. Можно мовчати, можно говорити, можно, як ви хочете. Так, тому що тут якраз така ідея в тому, щоб людина розкрилася, щоб вона на максимум могла показати себе і відчути ті переживання,
з якими їй тільки що вдалося зіштовхнутися. Так, а це наше життя, це наші проблеми, і, звісно, люди отримують полегшення. Так кажуть після вже проходження ось таких акторських моментів, які з'являються у плейбек-театрах. Це дуже цікаво. Справді, корисний формат, об'єднано. Не знаю, як ви знайшли один одного, але це добре. Зірки сходяться, так, як то кажуть. Так? Так. Ну і що хочеться наостанок, і ще все, щоб ви ще раз сказали, як треба правильно реєструватися, куди звертатися і в яких містах України, ну це всі міста ви казали, так? Всі обласні центри нашої країни будуть брати участь, ну тобто мандрує театр, фестиваль мандрує Україною, да, всіма містами. Так, да, і можна знайти інформацію відкрита. Мандрівний фестиваль до кудись, теж коротко так набрати, uh-huh, да, можна знайти інформацію по Україні, де відбувається. Якщо знайти конкретно події в місті Дніпро, то в Інстаграмі є повний розклад, можливість зареєструватися, знайти нас легко. Мандрівний до кудись Дніпро. Uh-huh. Так. І у Фейсбуці є сторінка, там вже накопичена інформація за попередні 5 наших років роботи. Називається сторінка «Мандрівний фестиваль до кудись у Дніпропетровській області». Угу. Форми на реєстрацію відкриті. На моїй сторінці Наталя Жебрик є інформація. На сторінці Валерії Бібік є інформація. Що... Тобто ми... Так, можна знайти, все можна є знайти відкрито, і хто бажає, то, звичайно, він так може долучитися. Я думаю, що треба бути соціально активними. Справді, треба вирішувати ті питання, які нас турбують у повсякденному житті, і тоді ми будемо цивілізованішими, можливо, так, терпимішими один до одного, справді, людянішими, бо це так важливо на сьогоднішній день. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, корисна, потрібна тема для нас усіх, ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.